Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Чи можна натренувати пам'ять та ніколи нічого не забувати? І як тримати у голові багато інформації? Отож, тренуємо мізки з Юлією Гордієнко, авторкою курсу «Суперпам'ять». Сьогодні вона в нашій студії. Юлічка, дуже дякуємо, що прийшли до нас. Добрий день. І будемо спілкуватись, будемо розуміти, що ж таке взагалі пам'ять, як вона працює, і чи можна справді в голові тримати дуже багато інформації і ще її тренувати у будь-якому віці. Добрий день, Юлія. Я вам дякую за запрошення. Так, все можна. Будемо пробувати. Так. Прямо у студії будемо працювати і, можливо, нашим глядачам також буде цікаво. Це корисна інформація, і вони одразу заздалегідь будуть готуватися вже до якихось випробувань, які будуть у їхньому житті. Отож, перше таке питання дуже важливе, як перевірити властивості пам'яті, тобто що ми маємо на сьогодні? Ну, взагалі-то існує багато методів перевірки пам'яті. І перш за все, це треба спочатку визначити, що таке властивості пам'яті. Властивості пам'яті – це збереження інформації, запам'ятовування і потім її відтворювання. І тут необхідно не забувати про таку важливу властивість нашої пам'яті, як забування, яка так само відіграє важливу роль в нашому житті. Так, які види пам'яті існують на сьогодні? Їх, дивлячись, за яким розрядом поділяються. По-перше, це короткочасна пам'ять та довготривала пам'ять. Ну, про це знаємо ми всі, так? І аудіальна пам'ять, сенсорна пам'ять, візуальна пам'ять. І пам'ять наших м'язів також сюди її можна приєднати. Чи завжди людина використовує усі види пам'яті у своєму житті, у своїй діяльності? Можливо, хтось робить більше щось, використовує хтось менше? Так, всі ми можемо одночасно використовувати декілька видів пам'яті. Так, це може бути, наприклад, емоційна пам'ять. Так, ми можемо запам'ятовувати якусь інформацію завдяки емоціям. Тобто не діляти їх якимось яскравими такими відчуттями. І все залежить від того, де ми, так? Якщо на роботі більш дивимось, то ми тоді розвиваємо візуальну пам'ять. Як натренувати пам'ять і чи можна це зробити навіть у досить зрілому віці? Так, все можна тренувати, але краще її підтримувати з маличку. І одна з таких вправ, хочу вам її сьогодні показати, це моя найулюбленіша нейробіка. Це такі вправи, які ми виконуємо руками і які формують нові нейронні зв'язки між двох півкуль нашого мозку. І таким чином ми швидше думаємо, швидше запам'ятовуємо. Ну і хочу вам запропонувати її зробити. Так, Юля, ну і скажіть, чи залежить результат від того, наскільки розвинена права півкуля або, можливо, в когось ліва? Так, все залежить, тому що права наша півкуля, права, вона відповідає за образне мислення, за фантазію, за такі якусь придумування чогось, творчість, а ліва півкуля, вона відповідає за читання, лічбу, письмо та логічне мислення. Більш раціональна, так? Так. Раціональна, ліва. І ірраціональна права. Так, і все ж вони поєднані з руками. Тобто за розвиток лівої півкулі відповідає права рука, за розвиток правої півкулі відповідає ліва рука. Ну і щоб вони були в гармонії, в балансі, ми робимо нейробіку або якісь такі рухи, які розвивають нейронні зв'язки. З задоволенням, тоді почнемо. Покажіть мені клас. Так, клас. І тут дайте мізинчик в сторону. І поміняємо з вами. Так, тут клас, а тут мізинчик. Так, і трохи повертаємо. І знов клас, і мізинчик в сторону. Так, і мізинчик в сторону. Так. Чудово. І так. Як коли починає вже гарно виходити, можна додати швидкості. Так. Ну, це у вас так швидко, мені треба ще подумати. Це добре. І виконуючи такі вправи, вони легкі, їх можна виконувати 1-2 хвилини на день, і вони, по-перше, піднімають настрій. Навіть з дітьми можна їх виконувати між уроками або якимись домашніми завданнями. Ну і отримуєте величезну користь. Скільки треба займатися саме такими вправами з нейробіки, аби вже був результат? Ну,
Тут таке питання, все залежить від старту, так, який об'єм пам'яті зараз маєте. Ну і коли ви будете виконувати ці вправи щодня, 1-2 хвилинки, то вже через тиждень ви побачите, що буде таке: о, я вже тут і зараз, і більш можу запам'ятати. Угу. А це така одна вправа, так? Так. Вона простіша. У вас, я знаю, що в арсеналі є інші, які можемо виконати разом, або, можливо, ви можете показати, як це робиться. Давайте покажемо телефон. Так, алло. Так, алло. І тут собаку. Так, стоп. Око, вушко і око, такий вушко. Ротик. Так. Ой-ой-ой. Так. Ще треба. Так. І тепер міняємо. Тепер тут телефон. Телефон, ну телефон добре. Це така справа, може. А хто показує тут собак? Так. Так, давайте стоп. Пряма долонька. Пряма. Вказівний пальчик. Вказівний пальчик сюди. І відкриваємо ротик. Ой, так. О, так. Це треба ще собі налаштувати. Ну, тут, знаєте, є якісь жести звичні для нас, а є щось таке, що ми вперше робимо, так? Ну, цю собаку, наприклад. Пряма. Так, ось. Все. Ні, я то коли виставлю, я вже буду знати. Але спочатку треба виставити. Так. Ось так, є. Так. І потім трохи. І це змінюємо. Так, міняємо. Міняємо. Да. Ага. Так. Ми міняємо, і коли ми міняємо, ми контролюємо свою уважність, сконцентрованість, тобто не тільки пам'ять тренуємо, а ще й багато додаткових функцій також. Угу. Ну, це такі вправи з нейробіки, і скільки треба часу займатися цими вправами? Ну, рік, півроку, два? Можна все життя, тому що вони постійно ускладнюються. Деякі вправи ви можете зустрічати на фітнесі, коли ви займаєтеся фізичними вправами, на танцях. Там багато так, таких вправ, коли там одна рука в одну сторону, інша в іншу, і так можуть деякі заплутуватися. Угу. Які переваги ми отримуємо, навчившись технікам, навчившись ось таким перевагам? І от є люди, які займаються танцями, наприклад, все життя. Чи є гарантія того, що вони краще запам'ятовують, ніж інші, будь-які слова, наприклад, речення? Можливо, це не зовсім пов'язано з собою. Це фізичні вправи, вони взагалі розвивають наш мозок, тому іноді було вченими доведено, що ті, хто займається фізичними вправами, танцями особливо, то ті люди мають більш кращу пам'ять і швидше її запам'ятовують. Угу. Чи не перенавантажимо ми свої мізки, коли будемо, наприклад, багато вправ робити, коли будемо багато читати, запам'ятовувати, коли будемо робити усе можливе для того, щоб більше інформації потрапило до нашої голови? Все має мати свою міру. Так, можна перезавантажити себе, так? Ви можете давати собі більше завдання для запам'ятовування, більше читати, але треба обов'язково відпочивати. Тому що коли ми відпочиваємо уві сні, наша вся інформація з короткочасної пам'яті переходить в довготривалу пам'ять. І якщо ми не виспалися, то все, що ви запам'ятали, воно там і лишається в минулому дні. І, можливо, не дарма людина запам'ятовує лише те, що їй потрібно. Якісь, наприклад, негативні емоції чи щось те, що хочеться далеко кудись покласти і ніколи не відкривати, людина може довго пригадувати. Це такі властивості. Так, так, це правда. І дуже важливо забувати інформацію. Ну, не дуже важливо, так, а яка, наприклад, вам вже не потрібна, тому що мозок, він, як би так сказати, некомфортно себе почуває. А які є вправи для забування? От ми говорили вже про цю нейробіку, яка нам допомагає запам'ятати навпаки. А є щось те, що треба стерти, наприклад? Так, є такі вправи. Наприклад, можна уявити білий листочок, аркуш, і на ньому намалювати ту інформацію, яку хочеться забути. Ну, наприклад, вираз якогось обличчя. Так? І потім ми уявляємо, що начебто над цим аркушем з'являється велика дощова хмара. Починає краплити водичка і стирає повністю цей малюнок. А потім ми беремо свої яскраві фарби і малюємо нові приємні емоції, нові приємні зображення. Ото виходить, що ми можемо як поповнювати свої мізки, так і вчасно очищувати їх. Так. І якраз важливо знати, що саме нам треба очистити.
А чи це працює? Адже уява не у всіх така. Хтось може запам'ятати, а хтось може так і не візуалізувати ось той аркуш і те, що там буде написано. Так, може і не візуалізувати. Тоді ми просто не повторюємо інформацію. Чому ми запам'ятовуємо? Тому що ми запам'ятали, повторили, потім ще раз повторили, і тоді ця інформація переходить в довготривалу пам'ять. А коли ми не повторюємо, ми її забуваємо. Чи можна таким чином профілактувати хворобу Альцгеймера? Адже справді це зараз така важлива тема. І є багато фахівців, які рекомендують навіть тренувати мізки. Так. Так, це правда, тренуючи мозок, наприклад, навіть вирішуючи кросворди, читаючи книгу догори ногами, коли ми її перевертаємо, або вивчаючи іноземні слова, ми тренуємо свій мозок і таким чином не даємо цій хворобі взяти над нами власть. Юль, а скажіть, будь ласка, скільки часу потрібно займатися для того, щоб справді був вже такий добрий результат, з якою періодичністю, от ви казали, що можна навіть все життя, так? Але все ж, якщо ми зараз ніколи цього не робили, ми поставили собі за таку мету розробити для себе вправи, то як нам треба починати, з чого саме і з якою частотою це робити? Можна робити це самостійно, так, наприклад, в інтернеті можна безкоштовно шукати якісь завдання для тренування пам'яті, або мобільні застосунки, зараз дуже багато їх, або можна звернутися до фахівців. Ну, наприклад, мій курс «Суперпам'ять», він складається 6 занять по 50 хвилин, і ми так займаємось 2 рази на тиждень протягом місяця, і тоді вже буде результат більш найкращий і ефективніший. Тобто те, чого самостійно можна досягати більше, наприклад, більше місяця, так, 2-3 місяці. Тому це, коли ви це робите з фахівцем, цю інформацію ви будете запам'ятовувати швидше. А хто краще вчиться? А кому більше дається ось це саме запам'ятовування? Чи є люди, які більш схильні до запам'ятовування великих текстів, цифр, наприклад? Так, є люди, які більш схильні до текстів, запам'ятовування якоїсь інформації, а є люди, яким більш подобається запам'ятовувати цифри. І це залежить від того, який тип людини. Якщо він аналітик, то тоді всі цифри перед ним просто так перед очима стрибають, так і він їх бачить постійно. А люди, які творчі, то коли запам'ятовують інформацію, вони її уявляють. От як в дитинстві, може, пригадаєте, як ми фантазували. Ну, взагалі-то образами, так, якимись такими малюнками, а не словами і не цифрами. Угу. Тобто ми можемо або так це робити, головне, щоб був результат. Справді, все ж для студентів, для школярів, для учнів шкіл, їм дуже важливо запам'ятовувати одразу все і багато. Це тренування чи це перенавантаження, от на ваш погляд? Спочатку треба тренуватися. Ну, це як тренування, але якщо учень достатньо харчується, так, отримує правильну кількість вітамінів, мінералів і, дуже важливо, відпочиває. Угу. А коли треба вже панікувати, що ви, наприклад, щось не запам'ятовуєте, або є проміжок, наприклад, якоїсь інформації, яка от ви не можете пригадати? Чи, не знаю, пішли щось взяли і повертаєтесь, і не знаєте, куди я ходив, що я хотів там взяти. От тоді й треба. Коли таке вже повторюється частіше, такі моменти. Наприклад, чи закрила я машину, так, чи не закрила машину. Там. Праску вимкнула? Так, чи не вимкнула, чи вже повертатися додому, знов перевіряти її. От... Краще перевірити, я просто, я зараз не про пам'ять. Підтримую, але, ну, такі, от коли дуже часто такі які питання виникають, то тоді вже треба прямо бігти, тренувати пам'ять. Угу. І ми бачимо вже результат через місяць, от ви кажете, буде. Так. Якщо ми будемо більш інтенсивно тренуватися, от по 50, наприклад, хвилин там, чи до години, ми будемо знати, що
зробили щось, так? І результат так буде. Окрім фізичних навантажень, які ще є вправи для покращення пам'яті? По-перше, перед тим, щоб інформація в нас збереглася, у нас має бути великий об'єм короткочасної пам'яті. Все починається з неї. І наша мета – тренувати короткочасну пам'ять. І як це можна робити? Наприклад, дітей ви додому вже після роботи і так роздивляєтеся по сторонах, так? А потім пригадуєте, наприклад, скільки білих машин ви побачили, отак, по пам'яті, так? Або там, скільки людей на зустріч мені усміхнулося. Або можна, наприклад, називати взагалі слова, які не пов'язані з собою, і запам'ятовувати їх послідовність. Наприклад, давайте потренуємося. Давайте. Я вам назву зараз декілька слів, а ваша мета – їх запам'ятати і відтворити в такому самому порядку. Угу. Давайте почнемо зі слова «мавпа», «велосипед», «тигр», «балерина», «м'яч», «жаба», «озеро», «бутерброд» і «корабель». Так. Які слова? «Мавпа», «велосипед», «тигр», «м'яч». Добре, м'яч. М'яч. Так, балерина. Так, чудово. Бутерброд. Так. Щось ще і далі було. Я вам допоможу. Так? Тому що трошки коли я вже перейшла ще... за жабу... Жаба. Жаба, ох. Так, так. Зазвичай виникає таке, о-оу, я вже не пам'ятаю. Такий ерор в голові. Ну так, а щось десь можна пов'язати, якісь слова, одне слово з іншим, якісь асоціації можна зловити, але коли їх багато і вони зовсім не сумісно між собою пов'язуються, то такий є. Тобто треба ці всі вправи в правильному порядку запам'ятати слова. Так, існує декілька методів. Наприклад, це один з найулюбленіших дітей методів, і дорослі його також обожнюють, тому що начебто занурюються у дитинство. Наприклад, мавпа. І ми фантазуємо з вами історію. Вона сідає на велосипед. Я так само зробила. Так, супер. Сідає на велосипед і, наприклад, зупиняється біля тигра. А тигр отак на лапі тримає балерину. Так, а балерина тримає м'яч, кидає його, попадає в жабу, жаба стриває в озеро, там замість риб плаває бутерброд, так, і який прилипає до корабля. Наприклад. Історія. Клас, це ж треба ще цю історію вигадати, це все продумати, що тримає на лапі балерину, а в озері плаває бутерброд. Дуже дивно, але саме це вам і запам'ятовується. Пам'ятаєте, як в школі, які вірші вам запам'ятовувалися? Якісь такі щось правильні? Кумедне. От, щось кумедне, так, що щось придумане не так. І перед вчителем думаєш, о Боже, хоч би сказати правильну строчку. Не так, не те, що ти собі там придумав. Так. Юлечка, я дуже дякую вам за сьогоднішній ефір, за зустріч нашу. І дуже хочеться, щоб люди скористалися вашими порадами, адже ми можемо профілактувати різні хвороби, ми можемо натренувати свою пам'ять і в майбутньому нею користуватися. Це зараз важливо. Так. Може, там декілька слів у вас буде звернень до глядачів, щоб вони правильно виконали усі ваші рекомендації. Будь ласка. Так, по-перше, я б хотіла вам побажати, щоб ви отримували багато приємних емоцій. Тому що, коли ми отримуємо багато приємних емоцій, ми і легше все запам'ятовуємо. І обов'язково відпочивайте достатньо, щоб було комфортно саме для вас. Ось такі прості, але дуже дієві поради прозвучали сьогодні від Юлії Гордієнко, такої чудової дівчини, яка розробила такий величезний курс. І я сподіваюся, що людям це зараз потрібно, необхідно, і вони будуть користуватися тими навичками, які ви їм даєте. Дякую. Будемо раді бачити ваші онучі студії, а ми зустрінемося за декілька хвилин.